Друзі, всім привіт, з вами Скажений Бобер. І сьогодні випала зранку на думку така ідея, треба зняти відео про те, як я обслуговую свій щепоріз МК-120БД. І так, дивимося. Ось наш чудовий щепоріз від фірми Арпал. Тут ми вчора трошки згубили болта, зараз його зробимо. Так, на що ми дивимося? Кожен день ми відкручуємо цей болт, дивимося на ножі. Раз в тиждень ми змащуємо ось тут ці підшипники, і один тут схований. І перевіряємо, чи всі колеса у нас накачані. І раз в тиждень, десь приблизно, дивлячись по мотогодинам, замінюємо масло на двигуну. Ну що ж, ми будемо приступати до нашого огляду, а ви за цим спостерігайте. Так, і так дивимося на ножі. Не знаю, чи камера передає, але видно, що кромка вже трохи збита. І їх треба або замінити, або перевернути. Ще не він. Але враховуючи те, що вона ось тут ще третя частина диску, що кромка досить чудова нова, ми можемо їх ще раз перевернути. Взагалі ножі перевертаються, я принаймні повертаю, три рази. До речі, для того, щоб відкрутити цей кожух, нам потрібна ключ-головка на 22. Взагалі, для обслуговування цього апарата потрібно ключ на 22 і шестигранник, здається, якщо не помиляюсь, десятка. І ми тоді можемо сміло будь-де замінити чи провернути ножі. Для того, щоб змастити підшипники, нам ще треба буде ключ на 10, щоб відкрутити ось ці болти з цієї сторони, зняти цей кожух, і там є така ж сама масляночка, як і тут. Тому зараз розкрутимо, знімемо цей кожух і будемо дивитися, що робиться там. Що ж, друзі, ось ми маємо тут такий механізм, і ось цей підшипник з цієї сторони, з цього боку, і цей підшипник з цього боку. Зараз будемо змащувати. Ну що ж, підшипники у нас змащені. Це ось так як виглядає. І цей теж змащений. Ну і тепер ставимо кожух назад і будемо зараз приступати до ножів. Так, для заміни ножів ми використовуємо ось таку чертілку від Stanley. Ось такий китайський ніж. Для того, щоб їх трохи почистити. І так, що ми робимо? Ми спочатку з цього боку є спеціальний штир, який блокує сам диск. Тобто ми розставляємо ножі для зручності і штирьом, очевидно,
заклинюємо сам диск. І на всіх випадок, щоб він не вискочив, блокуємо його такою пружинкою. Тепер у нас є доступ до ножів, і зараз ми їх будемо знімати. Так, по шестеренки. Першим ділом нам треба ось тут. Тут у нас посадочне місце для шестигранника. Прочистити ці болти. Прочищаємо ці посадочне місце для шестигранника. І починаємо відкручувати. Можно снимать пока. Иногда между зубами бывают вот такие налеты, как сказали бы зубные лекари. И что мы тут видим? Нет. Ось цю всю селутин, для того, щоб потім поставити нормальний диск, треба це все перебрати, вичистити, щоб ніж потім гарно став на своє місце. І також треба ось тут навколо диска, ой, навколо ножа. Ось цим чудовим ножиком, ось так це все перебирати. Щоб ніж став чітко на своє посадочне місце. Що там, почистимо? Всі нальоти, весь зубний камінь, який може бути на наших дисках, все це треба чистити, щоб він гарненько став. Тепер дивимося, де в нас ось ця сторона, якщо ви бачите, вона ця спрацьована, ця спрацьована, ця ось майже нова. Тому цього ми ставимо на місце і його фіксуємо. І зажимаємо. Те ж саме ми робимо і з другим ножем. Шукаємо, де наша неспрацьована сторона. Ось так. І теж його фіксуємо і закручуємо. Thank you.
Все, тепер так само виймаємо блокировочний шток, прокручуємо диск і по новій блокуємо і робимо теж все по-новому. Також забув сказати, треба іноді звертати увагу на контрніж, який стоїть там всередині. Ось він. Ну, але контрніж у нас, ми недавно його перевертали, тобто з ним все добре. А ми будемо далі замінювати другу пару ножів. Ну що ж, друзі, ось ми і закінчили наш техогляд апарату швиденький. Все позмащували, ножі провернули. І зараз будемо вирушати до праці. Ну, прикрутили, яка була відірвана. Ножі поміняли, все позмащували. Сподіваюсь, вам такі відео подобається. Якщо сподобалось, ставте лайки, вподобайки. Дивіться, діліться цим відео з друзями. Коментуйте. Чекаю на коментарі, можливо, будуть якісь питання. Вам гарного дня, а ми поїхали працювати.